Парламент Греції підтримав новий пакет заходів жорсткої економії, ухвалення якого вимагають міжнародні кредитори – МВФ, Єврокомісія та Європейський Центробанк. Документ, зокрема, передбачає підвищення податків та зменшення пенсій. 22 травня на засіданні Єврогрупи обговорять ефективність грецьких реформ та приймуть рішення щодо надання чергового траншу у 7,5 мільярдів євро. Тисячі незгодних з політикою посилення жорсткої економії зібралися під стінами парламенту. Дехто з протестувальників почав жбурляти у правоохоронців коктейлі Молотова, ті у відповідь застосували сльозогінний газ. Маємо один шлях, і це революція, адже псевдоліві забрали у нас все, вони хочуть нас знищити. Тож все, що нам залишилося, чинити опір. Уряд має негайно піти у відставку. Цього вимагає народ.